1 травня у селі міського типу Чорний Острів, що за 20 кілометрів від Хмельницького, пройшов черговий футбольний турнір в честь пам'яті Бориса Анатолійовича Сідлецького. У кубці прийняли участь 4 команди – Евеліна Ярмоленці, Лісабон, Лісові Грінівці, Промінь Чорний Острів та родові помістя з Хмельницького. Так як кожна команда мала провести по 2 матчі за день, тайми були скорочені до 35 хвилин. У першому матчі зустрічались ярмоленці проти лісових грінівців, де сильнішими виявились лісові грінівці, які ще у першому таймі забили 2 м'ячі. У другому таймі, ще збільшивши рахунок до 3, Евеліна спромоглась відквітати лише 1 м'яч. 3-1, і у фінал пройшли лісові грінівці. У другому матчі зустрічались господарі місцевий Промінь проти родових помість. Гра проходила на зустрічних курсах 1-1 у першому таймі. Та вже у другому таймі був забитий вирішальний м'яч. У поєдинку, на думку тренера родових помість, м'яч був забитий після підігрування рукою гравців Чорного Острова. Проте протести були проігноровані суддею. Родові помістя пішли у наступ, проте пропустили на контратаці. 3-1, і у фіналі Чорний Острів. У матчі за третє місце більшу перевагу мали ярмоленці, які мали час на перепочинок. Родовим помістям довелося грати одразу другу гру поспіль. Першими забили ярмоличани. Проте у родових помість знайшовся контраргумент у вигляді м'яча після помилки голкіпера Евеліни. У другому таймі було замітно, що хмельничани підсіли, чим скористались евелінівці, які забили ще 4 м'ячі без відповіді. У фінальному матчі грали чорноострівчани та лісові грінівці. На радість місцевої публіки острівчани вийшли вперед у першому таймі та подвоїли перевагу на початку другого таймі. Лісові грінівці пішли в ва-банк і домоглися скоротити рахунок, забивши чудовий гол з далекої дистанції. З відповіддю Промінь не забарився та одразу забив третій м'яч. На цьому гольова феєрія в цей день не закінчилась. Ще по одному голу на радість болівальникам забили кожна з команд. У підсумку 4-2. Наскальний, да? І Чорний Острів отримав кубок Сідлецького з рук сина в честь пам'яті батька, якого проводився цей турнір. Також були вручені пам'ятні нагороди та грамоти від імені Івана Ярославовича Гончара, голови Хмельницької обласної ради. Наприкінці пролунали слова подяки від голови сільради Чорного Острова. Була зроблена загальна фотографія та турнір офіційно завершився до наступного 1 травня. Травня завжди. Я прийшов з сільським головою, Вадим Борисович каже, от будемо грати кубок туди-сюди. І ми грали. Але питання не в тому. Чорний Острів, лісові грінівці, Лісабон, Хмельницький, Ярмоленці. Немає різниці, ребята, ми всі єдині. Ми один одного повинні любити і один одного підтримувати. Добра кожному, щастя, здоров'я, Божої ласки, щоб ви були крепкі, здорові. І слава Україні! Слава!